переселилося в мені зняли апартаменти. Номер 209. Такий дзвінок найкрутий, електронний, з камерою. Тут така теж штука не нажимає, бо зараз закриється. Вже тільки що знімав друге відео, закрилося. Електронний там номер вводити. Ага. Тут закривати так. Ага, понял. Все є. Так, такі апартаменти. Спочатку кімната ця. Тут кухня. Вазончик. Кухня, стілець такий, собі сидіти. Картина, дзеркало. Так, кімната. Направо двері. Кладовка. Одежу лишати. Курточку, шубу. Холодильник. А от у стіл теж у мене стіл є. Так, холодильник, морозилка. Що тут є? Морозилки немає, ля льоду штучки. Холодильник. О, холодильник. Такий крутий. Сода якась є. Хтось лишив соду якусь. Можеш спекти. Тут є, що ще не роздивлявся. Касолія, рис. Що ще жерти навіть лишилося. Навіть що жерти лишилося. Карти є. Карти рубати можна. Яка штука є. Не знаю що. Хоч щось є. Рис. О, так. Це таке. Далі. Тумбочки теж. Всі заповнені. Стакани, мед навіть якийсь є. Блендер, тостер. Ще для блендера повно всього. Кофемашина така. Тут якісь приправи, сіль. Якийсь темний, щось не знаю, що то є. Там сіль, перець такий. Горошком крутити ти і крутися. Тут шухляди, вілки, ложки, якісь штопори, все, що треба. Тут пательні, терки, рукавичка на ті, миски якісь. Треба йти в магазин купляти щось собі, якісь яйці, пательні. Банічок якісь. Пательні різні, банічки. Плитка. Мікроволновка. Що ще тут є? Тут нема щось такого, нічого. Тут нема нічого. Витяжка йде наверх. Так, умивальники аж два. До чого, не знаю, але два умивальники. Тут шкаф. Теж стаканчики є. Дошечка для нарізки, стаканчики. Мірні стаканчики якісь. Це бадя ціла. Стекляна. Так. Тут все для цього. Для посудомойки. Для миття посуди. Якісь різні засоби. Посудомойка. Це воду витягнув з холодильника. Така штучка фільтрує. Ножики. Рушничок. Так, що тут є? Тарілки. Тут тарілки, посуд такий. Якісь там зверху теж щось. Странне. Стакани. Зверху стеклянна миска велика. Так, все така кухня тут. Класно. Ручечки такі в шкафчиках внизу, такі плоскі. Так само і тут. Тако береш собі чук. Добре, прикольно теж. Так, лампочка така, диван, столик. Там вихід на балкон, лише двері закриті. Телевізор, кундюк. Діван такі подушечки класні тут, прихоже. Далі. Спальня. Така класна спальня. Діван тут теж шкаф затарабанив цей. Такий, що двері висуваються і роз'їжджаються. Двойний, там ще одна сторона є. Тумбочки. Лампочки. Кундюк. Ванна кімната. Душ. Це як то душ, то тулкан. Тут все різне таке. Тут що є, може щось теж є, теж тумбочка така сама. Ага, туалетка є ще. Ще запасна туалетка є. А то що таке є? Не знаю, дзеркало. Це якийсь фен. Це що? А це цей, плойка. Для дівчат, і фен. Туалетки. Туалетки хватить. Все-таки там шампунька якась є видно.
картина такая классная, наручнички. И стиральная машинка найти. Ха-ха. И утюг, швабра. Все, мы такие апартаменты на два тижні зняли. Все. Холодильник, горпетит. Так треба щось їсти купляти. Яйця, блок. Щоб їв щось.